Звичаї та традиції кримських татар на тлі неймовірної природи Криму. У Києві відбувся показ першої кримсько-татарської повнометражної казки «Хидр-Деде». Творча група, яка привезла стрічку до столиці, сподівається, казка стане зв'язком з батьківщиною для кримсько-татарського народу. Святкову феєрію ледь не затьмарила провокація, яку, за даними СБУ, попередили українські спецслужби. В атмосферу казки занурилася і наша Олена Стецюк. Щирі вітання та теплі обійми. Попри прохолодну погоду, у столичному кінотеатрі тепло від зустрічі старих друзів і колег. Колишні співробітники телеканалу ОТР, нині автори першої кримсько-татарської казки «Хидр-Деде». Серед тих, хто привіз стрічку з Криму, режисер Ділявер Дваджиєв. Сейчас только в ожидании. Действительно, мы переживаем, ведь все-таки это наша первая работа у нашего продакшена, полнометражной нашей работы, и надеемся, что понравится. Стрічка настільки сподобалась кримським глядачам, що після прем'єри у Сімферополі дехто навіть приїхав до Києва, аби удруге подивитися фільм-казку. Сегодня я надеюсь, что, возможно, какие-то новые эмоции появятся после просмотра, но, в принципе, я бы хотела повторить ту теплую гамму чувств, которая была после первого просмотра. Режисер, а нині просто глядач, Ахтем Сейтаблаєв також прийшов на презентацію. Каже, поява такої стрічки свідчить, що кримські татари навіть в умовах окупації півострова знаходять можливість знімати національне кіно. Сказка це саме такий жанр, в якому можна мовою ЗОПа багато чого розповісти. І про себе, і про світ, який навколо, і про свої мрії, про свій біль. І про свою радість. І ось глядачі у залі під національну мелодію переносяться у 18 століття. Традиції, культура та мова кримських татар на тлі природи Криму знімали «Хидр-Деде» у Бахчисараї, Євпаторії та Сімферополі, розповідають творці стрічки. Понад 5000 акторів, більшість з них – аматори. Одним з найскладніших завдань було знайти автентичні костюми 18 століття та локації для зйомок. Допомогли музеї, приватні колекціонери, народні майстри та звичайні кримці. Одним з перших надав свою колекцію відомий бізнесмен та меценат, який нині у застінках Кремля Ресуль Веліляєв. За сценарієм стрічки «Хидр-Деде» – це казка про добро та кохання, які перемагають зло. А фільм просто бомбезний. Я коли побачив, в мене весь сльоза не навернулась. Я дуже хочу до Криму. Мне вообще весь фильм понравился. Я бы хотел, чтобы вторая часть была. Финальные аплодисменты, которыми зрители нас одарили во время титров, мы поняли, наша работа состоялась. Презентацію відвідав лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Виступаючи зі сцени, подякував творцям проекту та закликав кримських татар бути сильними та єдиними у часи окупації батьківщини. Як сказав у фільмі «Хидр-Деде», у того, хто йде правильним шляхом, важкий тягар. Дійсно, наш тягар зараз важкий. Ми, перебуваючи тут, будемо робити все можливе, щоб цей тягар полегшити. Ми сподіваємося, що ці чорні дні минуть. Крим очиститься від усілякої нечисті, і ми зможемо зняти ще багато таких фільмів. Генеральний продюсер стрічки Ліля Буджурова провокації довкола прем'єри у Криму воліє не згадувати. Тоді, після презентації, так званий міністр культури окупаційної адміністрації Арина Новосельська подякувала команді за начебто співпрацю з режимом. А після того в мережі з'явилося ще чимало провокаційної інформації, яку розтиражували провладні ЗМІ. Усе це, каже продюсер, в минулому. Сьогодні ж привезли до Києва проєкт, який має поєднати народ з батьківщиною. Это вообще другая история. Наша история – это первый крымско-татарский фильм «Сказка», который мы приехали подарить нашему зрителю, который живет в Киеве. А все, что за этим – это мелочи. Генпродюсер казки Ельзара Іслямова сподівається на прокат стрічки і в столиці. Розповідає, в Криму вже 2 тижні аншлаг. У день по 4 покази. Казку вже чекають і за кордоном – у Польщі, Туреччині та Канаді. У столицю з анексованого Криму приїхали попри все, каже, заради доброї справи. У нас, знаете, благая цель, мы просто хотим культурологический продукт, который так редко возможен вообще у крымских татар сейчас в Крыму по многим причинам. И мы хотим поделиться со своими соотечественниками, которые живут по всему миру, вот своим таким культурологическим проектом. Мы не видим в этом ничего абсолютно плохого, никакой политики. Однак
політична карта була розіграна і цього разу. Майже одразу після прем'єри на сайті СБУ з'явилося повідомлення. У Києві готувалася провокація проти організаторів прем'єри. Та українські спецслужби її попередили. За даними СБУ, проплачені провокатори мали розкидати листівки серед глядачів у залі та облити зеленкою авторів картини. Та їх схопили напередодні під час наради в одному із київських ресторанів. Як повідомили спецслужби, провокатори діяли за вказівкою Кремля. Проти них порушено кримінальне провадження за статтею порушення рівноправ'я. Відповідальність за таке до 5 років за ґратами. Нині слідство триває. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.